Володимир Кіцяк завантажує пральну машину білизною. Це старі, переважно білого кольору, простирадла та обрізки тканин. Йому допомагає донька Марія. Це вже буде все. Так, воно швидше у відчуттях. Достатньо багато. Далі, каже, потрібно залити фарбу. Фарба не є токсична, але фарба з сіллю і содою. Ані сільні, ні сода не є корисними. Воду з фарбою, що залишилася із попереднього прання, Володимир Кіцяк заливає у машину повторно. Так робить приблизно 15 разів на день. Температура води 95 градусів за Цельсієм. А ця машинка бере 15 кг. Відповідно, чим швидше воно сохне, тим швидше я можу фарбувати, тим швидше йде процес і тим більше кілограм, або точніше центнерів, буде в кінці дня. Стандартна доза, так от як в мене виходить, це 2,5 центнера за день. Фарби Володимир попередньо розводить із водою у пластикових пляшках. Він змішує 6 кольорів. Ну, наприклад, оця от фарба – це є така кольору добре зв'ялої крапиви. 145 грам світлого хаки і решта 35 грам – це яскраво-чорної фарби. Потрібно, щоб вийшли кольори, схожі на природні, каже Володимир Кіцяк. Оцей от темний колір в мене є, оцей от світліший в мене є, цей є, оцей от найскладніше синтезувати. Фарбувати тканини для маскувальних сіток він почав 10 років тому, з початком війни. Тоді, каже, і виникла потреба у маскувальних сітках. Їх почали плести студенти педагогічного університету, де Володимир Кіцяк працює викладачем історії. Вони сплели більше 3 гектарів маскувальних сіток. Він розповідає, спочатку для фарбування тканини використовував 40-літрові каструлі. От в таких от 4 здорових доньках я фарбую фактично від весни 15-го року. Тоді перший раз зима 15-го ми почали плести білі сітки, ну сніг, а далі пішла зелена і далі де візьме зелену тканину. Пральну машинку мені організували в квітні минулого року пані Наталя з Італії. Абсолютно безкоштовно, а ті перевізники погодилися безкоштовно перевезти. Цю техніку вагою 400 кілограмів Володимир Кіцяк розмістив у гаражі. Тут він і розвішує пофарбовану тканину, поки вона не висохне. Один єдиний колір під номером 3, то що класична зеленка. Тобто листяні породи дерев. Ось. Або молода трава весною. Це от одна машинка. А подивіться, наскільки різні це між собою кольори. От, наприклад, цей і цей, чи цей і цей. Ось просто різна тканина по-різному бере фарбу і відповідно різна кольористика виходить. Володимир каже, зараз тканини цього кольору для сіток потрібно менше, ніж, наприклад, навесні. Зараз такого кольору ми даємо відсотків 60-50 і далі буде тільки зменшуватися. Де більше додається койота, більше коричного, більше соломянистого, тобто якраз починає під степ, який вигорає, так само і посадки втрачають колір. Ось і таким чином, а на осінь взагалі будуть тільки коричнево-жовті сітки. Ну, жовтий – це умовно, колір такий прілого листя. Тканину для фарбування приносять жителі Тернопільщини, розповідає Володимир Кіцяк. Поки, каже, її вистачає. Вчора була звичайна подушка, а завтра вона буде, як оберіг, маскувати наших бійців на фронті. Лілія Лобур, Андрій Міць, Суспільне новини, Тернопільщина.